Доброго дня, це на тиждень з підсумками найцікавіших подій, що сталося на Львівщині за останні 7 днів. Сьогодні дивіться таке. Крок на випередження. У Львові напередодні 9 травня знову заборонили комуністичну та нацистську символіки. На порозі колапсу одночасно кілька комунальних підприємств міста через казначейську заборгованість можуть припинити свою роботу. Жертва обвалу. У Львові троє робітників Міноборони присипало землею. Один з них загинув. Крок на випередження. У Львові знову заборонили комуністичну та нацистську символіки. Таке рішення прийняла міська рада. Депутати кажуть, що в такий спосіб хочуть уникнути можливих провокацій 9 травня. Нагадаємо, місцевий осередок Компартії заявив, що відзначатиме цей день під червоними прапорами. Міська рада забороняє використання комуністичної символіки уже третій рік поспіль. Попередні дві ухвали свого часу протестувала прокуратура, тому депутати прийняли нову. Крім цього, окремою ухвалою депутати оголосили 8 травня у місті – Днем жалоби і вшанування пам'яті жертв тоталітарних режимів і Другої світової війни. Це є загальноєвропейська практика проведення цих днів. Ми будемо закликати львів'ян в першу чергу прийти до церкви і, напевно, поставити свічку за душі тих невинних людей, які загинули від рук двох тоталітарних режимів. Контроль за виконанням ухвали поклали на мера Львова Андрія Садового та начальника міської міліції Сергія Зюбаненка. Міський голова заявив, що підпише ухвалу за умови внесення редакційних правок. Однак пройшло небагато часу, і засідання сесії несподівано закінчилося. Коли міський голова відлучився від зали, депутати заявили, що не продовжуватимуть роботу без нього. Звинувативши мера у систематичних прогулах засідань, обранці закрили сесію. Це є реакція депутатського корпусу, коли міський голова систематично відлучається з сесійних засідань, не приймає участі в роботі сесії, про що неодноразово депутатський корпус наголошував власне на попередніх пленарних засіданнях. Жодної аргументації, жодних пояснень міського голови ми не отримали. І просто ми зауважуємо практику в той момент, коли розглядаються важливі питання для міської громади, важливі питання для господарки міста. Міський голова власне займається самопіаром, їздить на різноманітні презентації, нагородження і так далі. Повернувшись до зали, Андрій Садовий дав доручення обдзвонити депутатів і повернути їх на сесію. Після кількох невдалих спроб відновити роботу, мер закрив засідання. Кадрове голосування. Голові Львівської обласної ради Петру Колодію обрали першого заступника. Цю посаду обійняв колишній очільник міліції області та депутат від фронту змін Василь Пісний. Його кандидатуру підтримали 73 обранці, 12 було проти і троє утримались. З самого ранку в сесійній залі всі очікували на обрання першого заступника голови обласної ради Львівщини. Претендентів було декілька, зокрема Оксана Юринець від фракції «Удар» та Андрій Корнат від Народного руху України. Проте в кулуарах звучали здогади, що найімовірнішим кандидатом на цю посаду буде саме Василь Пісний, депутат від фракції «Фронту змін». Голова фракції Микола Кадикало вирішив тримати інтригу до останнього. У нас була пропозиція, ця вже давно затверджена, це було фракційне рішення, воно було доведено до відома і голови обласної ради, а як вам відомо, згідно з регламентом Львівської обласної ради, пропозиції щодо кандидатури виносить голова. Тобто, чи буде це наша кандидатура, ми подивимося в майбутньому. Проте в один момент обрання першого заступника голови опинилося під загрозою зриву. Представник партії «Народний рух України» Олександр Ганущин запропонував перенести це питання на наступну сесію облради. Адже, за його словами, новий заступник, обраний сьогодні, може бути нелегітимним, оскільки відповідний проект рішення про обрання зареєстрований лише 15 квітня, а отже його не опублікували за 20 днів до голосування, як це передбачено законодавством. Ми таким чином самі створюємо загрозу легітимності обрання тої людини, котра стає на посаду першого заступника голови обласної ради, адже прокуратура завжди може знайти таку собі легеньку зачіпку і протестувати це саме в той момент, котрий може бути дуже відповідальний для всього депутатського корпусу. Проте на цей аргумент не зважили. Погодилися з Ганущиним лише 18 обранців і голосування не перенесли. Хоч питання про обрання заступника було лише 10-м на порядку денному, черга до нього дійшла аж під завершення сесійного дня. Голова обласної ради Петро Колодій, як всі й очікували, запропонував на цю посаду Василя Пісного. Представляю на розгляд Львівської обласної ради кандидатуру Пісного Василя Михайловича для обрання на посаду першого заступника голови обласної ради.
Розпочалося таємне голосування. Після підрахунку бюлетенів оголосили. Василя Піснову обрано першим заступником голови обласної ради. Його підтримали 73 обранців. 12 проголосували проти і троє утрималися. Новообраний заступник висловив припущення, що його ділянкою роботи в обласній раді буде гуманітарний блок питань. Я думаю, що голова обласної ради буквально завтра розподілить функціональні обов'язки, за яку ділянку я буду відповідати. Ми будемо, я думаю, скоріше всього, що це буде гуманітарний блок, де ми будемо працювати для того, щоб дійсно обласна рада більш працювала конструктивно. Нагадаємо, Василь Пісний з 2008 по 2010 роки очолював головне управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Після цього був керівником управління з розслідувань особливо важливих справ Державної податкової адміністрації Західного регіону. Тоді ж став депутатом Львівської обласної ради від політичної партії «Фронт змін». На порозі колапсу одночасно кілька комунальних підприємств міста можуть припинити свою роботу. Причина – непроплата коштів обласним казначейством. У мерії кажуть, тільки міському департаменту житлового господарства та інфраструктури установа не перерахувала 17 мільйонів гривень. З них 2 мільйони 300 тисяч гривень на ремонт шляхів. Відтак, якщо ситуація не зміниться, уже завтра техніка на міські дороги може не вийти. І в Ликтині львів'яни зустрічатимуть з ямами. Найкраща ситуація із ЛКП «Львівсвітло». Подробиці у сюжеті Степана Гри. Обід, вулиця Кривоноса. З самого ранку там працює кілька одиниць техніки. Вантажівки підвозять асфальт, робітники укладають його в ями. Кажуть, поспішають закінчити ділянку, допоки дозволяє погода і будівельні запаси. Через борги казначейства уже до кінця дня заводи зупинять свої цехи. Коштів немає ні на придбання бітуму, ані на сипучі матеріали. Чиновники з міської ради говорять, тільки на ремонт шляхів установа не перерахувала більше 2 мільйонів гривень. Практично станом на сьогодні наші асфальтові заводи можуть допрацювати години до обіду, до години там четвертої. Далі просто відсутні фінансові можливості, бо в борг дають, але до певної межі. Боргів вже назбиралося стільки, що далі вже нам перестають вірити. Володимир Олійник каже, проблема розрахунків з казначейством виникла не вперше. Відтак підприємства не можуть сплатити до пенсійного фонду, через що отримують штрафні санкції. Також без зарплати залишаються і самі працівники ЛКП. Михайло Баран зароблених грошей не бачив уже 2 місяці. Заборгованість, 2 місяці оплати нема. Що вам обіцяють? Обіцяють, знають, коли буде, невідомо. Якщо не буде зарплати, перед Пасхою ми встанемо, фірма встане, вже стояла. Найкраща ситуація і на ЛКП «Львівсвітло». По заробітній платі там заборгованість майже 200 тисяч гривень. 100 тисяч підприємство не перерахувало до пенсійного фонду. Та 30 тисяч заборгувало за пальне. У нас заборгованість по бензину. Якщо зараз йдуть великодні свята і потім святкові, 15 днів нам треба заправляти аварійно-диспетчерську службу, яка працює круглодобово. І дуже колектив просить заробітну плату, ми би хотіли виплатити до великодних свят. Якщо найближчим часом казначейство не розблокує рахунки та не проплатить кошти, то працівники ЛКП обіцяють влаштувати масовий страйк. Це може статися уже найближчими днями. Жертва обвалу у Львові. Троє людей опинилися під земляними завалами. Наград трапився у середу на вулиці Зелена, 321, на приватному подвір'ї. По цій території пролягала траншея, яку купала організація, що підпорядковується Міністерству оборони. Коли один з робочих заліз у яму, на нього усунувся ґрунт. Від нестачі кисню людина загинула. Двох робітників, що взялися рятувати співробітника, також засипало землею. Проте їх вчасно відкопали. За кілька годин після трагедії на місці обвалу ще велелюдно. Журналістів з відеокамерами на подвір'я не впускають, аргументують забороною знімати на приватній території. Лише поза камерами розповідають, тут копали траншею для комунікацій наймані працівники. І несподівано ґрунт сунувся у рів, засипавши одного з них. Згодом вдається дізнатись подробиці. Один з працівників перебував там на дні траншеї, стався сув ґрунту. Його присипало, двоє інших працівників стрибнули відразу в цю траншею для того, щоб його якось врятувати. І в цей момент стався другий обвал ґрунту. І ще присипало тих двох працівників. Один з чоловіків опинився на глибині понад 3 метри під землею. Іншого присипало лише до пояса. Його одразу витягнули з завалу. Ще одного рятували надзвичайники, що прибули на місце події. Йому пощастило, що в момент обвалу він якби присів навколішки і тим самим створився запас повітря між грудьми і землею.
Це йому дало можливість вижити тих декілька хвилин, поки їхали до нього рятувальники. На жаль, одного з робітників рятувати не вдалося. Він загинув від задухи під завалом землі. Надзвичайники кажуть, нещастя можна було б уникнути, якби були дотримані елементарні вимоги безпеки. Попередити СУ можна було укріпленням країв траншеї. Журналістам вдалося дізнатися, що земельні роботи на подвір'ї проводило підприємство, яке підпорядковується Міністерству оборони. На Львівщині затримали росіянина, що його підозрюють в організації терористичної діяльності. Представника релігійного об'єднання заборонено на території Росії впіймали цього тижня у Червонограді. 33-річний громадянин Росії тривалий час був у міждержавному розшуку за екстремістську діяльність, публічне виправдання тероризму та заклики до нього. Переховуючись від правоохоронців, чоловік з жовтня минулого року разом з сім'єю мешкав на Львівщині. Інформація про розшук 33-річного росіянина надійшла до головного управління МВС Львівщини від Федеральної служби безпеки Росії у Тюменській області. Чоловіка обвинувачували в організації діяльності екстремістського релігійного об'єднання, яке заборонене на території Росії, а також підозрювали у публічних закликах до здійснення терористичної діяльності та виправданні тероризму. Особа, яка дуже серйозно цікавить представників Російської Федерації, в них до цієї особи є ряд достатньо серйозних і конкретних запитань. Правоохоронці тривалий час відстежували підозрюваного у злочині. Проводилася планомірна робота на протязі достатньо тривалого часу. Ну, щоб ви зрозуміли, що це не один тиждень і навіть не два. Затримали чоловіка в Червонограді, де він із жовтня минулого року мешкав разом з сім'єю. Спецоперацію із затримання проводив батальйон особливого призначення «Беркут». Підозрюваний намагався втекти від правоохоронців. Поки що затриманий перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, а суд Червонограда вирішує питання про перебування його впродовж 40 днів в Україні, щоб отримати дозвіл на екстрадицію в Росію. Працівники міліції спіймали також ще двох осіб спільників затриманого – громадянина Киргизії та громадянина Росії, мешканця Тюменської області. Зараз перевіряють законність їх перебування в Україні та встановлюють, чи не причетні вони до інших злочинів. Небезпечний укус. У Львові лікарі зафіксували тропічну малярію. Ця хвороба переноситься комарами. Інфікувалася жінка в Африці, в Замбії, де працювала впродовж 5 років. Приїхала додому на початку квітня вже з приступами захворювання. В області це перший випадок екзотичної хвороби цього року. Востаннє на Львівщині малярію фіксували у 2011-му, коли комарину інфекцію підхопив миротворець у Ліберії. Малярія не притаманна нашим широтам, тож усі зафіксовані випадки цієї хвороби завізні. Цю небезпечну недугу привозять до нас з-за кордону, зокрема з тропічних країн, де циркулює збудник хвороби. Від людини до людини малярія не передається. Передається при укусі комарів роду анофіліс. Комар заражає людину і впродовж через певний проміжок часу, який називається інкубаційним періодом, в людини з'являються клінічні прояви захворювання, які проявляються у вигляді лихоманки. Тобто у людини є озноб, піднімається температура тіла, як правило, виникає ломота в м'язах. І без специфічного лікування такі приступи, як правило, не проходять. Попередній раз малярію діагностували в одного з миротворців після його перебування в Ліберії. Цього разу до медиків звернулися з приступами найбільш підступної тропічної малярії жінка, яка 5 років працювала в Замбії. Пацієнтка каже, що лікувалася спочатку там, однак недуга не відступила. З ознаками хвороби жінка одразу ж звернулася до лікарів, адже нелікована хвороба може призвести до летального випадку. Мене дуже боліла голова. Піднялась температура, всі суглоби, сустави боліли, спина і печінка більше стала. Як з'ясувалося, жінка перед поїздкою до африканської країни зробила лише щеплення від жовтої лихоманки, а спеціальні ліки проти малярії не вживала. Тепер радить усім, хто відправляється в теплі краї, бути уважними. Біля води не бути, тому що біля води їх багато. І так дуже в джунглі не ходити, ліпше тільки так в городі, і спеціально там, де сафарі-парки, національні парки, там вже це все зроблено для туристів. Людям, які вирушають на навчання, роботу або відпочинок України, де є малярійні комарі, медики радять перед виїздом проконсультуватися у інфекціоніста. Запобігти малярії можна за допомогою прийому спеціальних ліків. Особа повинна пройти заздалегідь хіміопрофілактику, тобто вживає медикаменти, які захистять людину при потраплянні в ту територію, де циркулює власне малярія, де є комари-переносники малярії. Пацієнтці вже ця профілактика не потрібна, адже вдруге цей вид малярії не загрожує. Після виписки, каже жінка, вона знову відправиться в Африку. Вже навіть квиток має на руках.
Надія є. Компанія «Аеросвіт» чекає на вердикт суду. Фахівці кажуть, шанси на відновлення діяльності найбільшого національного перевізника мізерні. Але вони таки є. Допомогти розправити крила компанії можуть її акціонери, а також держава, якщо не ставитиме палки у колеса. Подробиці далі. Останній шанс. Найбільший національний авіаперевізник «Аеросвіт» має шанси на відродження. Якщо суд задовольнить касаційну скаргу підприємства стосовно порушення кримінальної справи про банкрутство, діяльність частково можна поновити. Фахівці впевнені, доля компанії залежить не лише від суду, а й від самих акціонерів. Якщо суд встановить мораторій на задоволення вимог кредиторів, все одно майбутнє авіакомпанії в великій мірі залежатиме від консолідованої позиції акціонерів. Якщо в процесі банкрутства буде відмовлено, я думаю, що «Аеросвіт» чекає коротке і сумне майбутнє. Якщо ж не буде відмовлено, то у компанії буде шанс на відновлення операційної діяльності в певних об'ємах. Все залежатиме від тяжких перемовин між всіма кредиторами, які можуть вирішити подальшу долю компанії. Держава навмисне прогавила момент, коли авіаперевізнику необхідна була допомога, наголошують експерти. Мовляв, в уряді знали про тяжкий стан підприємства ще 5 років тому. Та політику протидії банкрутству владоможці так і не запровадили. Авіаперевезення – це довготерміновий бізнес. Не можна вкласти гроші сьогодні, а післязавтра забрати їх з ринку і перенести кудись. Без системної політики держави не можна говорити про перспективи розвитку авіаперевезень в Україні. До слова, «Аеросвіт» заборгував державі майже 300 мільйонів гривень. Компанія навіть зменшила заробітну плату персоналу на 16%, а це 4 мільйони гривень. І впродовж 4 років набігла кругленька сума – 200 мільйонів. 90% рейсів авіаперевізник вже не обслуговує. І продовжує випуск короткий огляд найважливіших економічних подій в Україні та світі. Україна будує найбільшу в Європі гідроелектростанцію. Йдеться про Дністровську ГАЕС. Уже до кінця цього року там запрацює один з гідрантів, інший – наступного. Загалом на Дністрі мають звести 7 гідроагрегатів. І тоді, кажуть фахівці, це буде найбільша ГАЕС у Європі. Оскільки кожен блок буде як окрема електростанція. До того ж, уся будова відповідатиме найсуворішим екологічним стандартам, запевняють експерти. Це буде екологічно чисте місце і не потрібно буде використовувати нові кошти, каже генеральний підрядник будівництва Юрій Бондаренко. Міністр енергетики та вугільної промисловості Едуард Ставицький, який провів на станції засідання оперативного штабу, переконаний, робота всіх 7 агрегатів – 100% енергетична стабільність України в майбутньому та гарантія якісного експорту енергії за кордон. Загалом будівництво Дністровської ГАЕС – наймасштабніший проект у державі. Лише цьогоріч на нього витратять понад 2 мільярди гривень. 69 мільйонів контрабандних гривень за 2 місяці до бюджету повернуло Міністерство доходів і збитків. З лютого триває спецоперація «Держкордон-2013». За допомогою IT-технологій майже 300 податківців і митників вирахують, чи правильно оформлений товар, адже часто підприємці навмисно знижують його ціну. Це стосується передусім одягу та коштовностей. Посадовців, які закривають на це очі, вже почали звільняти. Далі будуть кримінальні справи, пообіцяв міністр Олександр Клименко. У Європейському банку реконструкції та розвитку вважають, що перевагою України є агробізнес. Про це заявив президент ЄБРР Суму Чакробарті, передає «Голос Америки». За його словами, Україна мусить бути годувальницею Європи, як це було колись. Найбільше ми докладаємо зусиль у відбудову агробізнесу, працюємо з Нібулоном та іншими компаніями. Ми допомагаємо їм стати більш сучасними, збільшити експорт. Інші важливі проекти – модернізація інфраструктури, особливо муніципальної, енергозберігаючі технології, диверсифікація джерел енергії, відновлювальні джерела. Але ЄБРР працює у всіх цих сферах, зазначив президент цієї організації. Як повідомлялося, на запрошення ЄБРР до Києва приїде експерт по боротьбі з корупцією, президент Базельського інституту управління Марк Піт. І далі наша традиційна рубрика «Курси валют та ціни на пальне». Цього тижня залишилась без змін американська валюта. Долар купували за 8 гривень 10 копійок, а продавали за 8 гривень та 14 копійок. Євро оцінювали у 10 гривень 50 копійок, а продавали за 10 гривень 67 копійок. Російський рубль оцінювали у 23 копійки, а продавали за 26. Натомість польські злоти від населення приймали по 2 гривні 53 копійки, а продавали за 2 гривні 67 копійок. Залишилося без змін пальне усіх груп. Бензин марки А95 продавали за 11 гривень 43 копійки. 92-й оцінювали у 10 гривень 93 копійки. 1 літра пального А80 коштувала 10 гривень 62 копійки. А за літру диспалива правили 10 гривень 42 копійки.
На кожен день новий творчий експеримент розпочав львівський художник та іконописець Лев Скоп. Він намалює 365 ікон Богородиці. Усі вони матимуть один сюжет, але попри це відрізнятимуться між собою. Цікаво, що за основу для ікон майстер бере дошки з гонтового покриття, що колись увінчувало старовинну церкву Святого Юра у Дрогобичі. Згодом усі роботи будуть виставлені на аукціон, а кошти передані на благодійні цілі. Лев Скоп розповідає, ідея намалювати цілих 365 Богородиць у нього з'явилася цілком випадково, коли займався реставрацією старенької церкви у Дрогобичі. Художник зізнається, Діва Марія взагалі є однією із його улюблених тем. Скільки саме намалював їх за своє життя, чоловік уже й не пригадає. Саме тому на днях взявся за більш масштабний проект. Богородицю вирішив зобразити на кожен день. Причому їх малюватиме на древніх дошках, що свого часу слугували накриттям для старої церкви. Переконаний, що цінність святині від цього тільки зросте. Дрогобичі є дерев'яна церква Юра, так? І ми дуже довго боролися, то, щоб її перекривали. Натекла. Була в аварійному стані, ми піднімали всі телебачення, вже, Боже, всіх замучили. На кінець знайшлися якісь певні кошти, і купола вже перекриті. Але ремонт іде далі, бо там і горожа, дзвіниця є. А відповідно, коли роблять ремонт, старі ті гонти, оце так приблизно, якщо собі можете уявити, отак от це гонти на цій церкві, так? І їх знімають, викидають. А мені вони є страшно рідні і теплі. По-перше, вони органічно цілі, якби частинка церкви. Зрештою, каже Лев Скоп, усі роботи він виставить на благодійний аукціон. Його родзинкою буде те, що кожна людина зможе придбати ікону із датою свого народження. Відтак меценат матиме своєрідного захисника. Виручені кошти перерахують на закупівлю обладнання для Чорнобильської лікарні. На них стоять номера, а потім ще, я собі по номерах визначу число день. Це може бути 42, це може бути там 15, якесь там лютого чи ще щось, так? І потім поставлю, що якщо хтось хоче собі навіть на свій день купити, то буде мати Богородицю. А продаж це якраз я хочу на онкодиспансер, власне, на дитячий онкодиспансер, той чорнобильський, бо там мають обладнання дороге купити. Знаєте, якщо, наприклад, у мене ікона недавно продалась, маленька за 1200, ще якось продалася. Це все одно мізер, ви розумієте, на ті обладнання. А якщо зробити величезний проект, стартова ціна буде 400 гривень за ікону. І скільки днів в році? Там 300, 60, там я забуваю. Неважно, я то перевірю, то буде стільки ікон. Завершити цикл Богородиць художник планує за 1,5-2 місяці. Однак з датою благодійного аукціону він ще не визначився. Братчики Сальвії Маргаритки Ромашки Чорнобривці. На гуртовому ринку Шувар запрацював квітковий базар. Розсаду до Львова привезли із Закарпаття, Хмельницької, Тернопільської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Поміж квіткових рядів можна знайти і саджанці плодових дерев та кущів, адже саме зараз господарі порядковують свої сади, а також кущики полуниці різноманітних сортів, що вже влітку ласувати соковитими ягодами. Ці квіти приїхали до Львова із Закарпаття, а туди потрапили аж з Голландії. Продавець пан Юрій привіз на Шувар цього разу 15 сортів братчиків. І всі неймовірних барв. Чоловік каже, львів'янам найбільше до вподоби – жовті, темно-сині та помаранчеві. Їх купують найчастіше. А ще додає, квіти невибагливі, і якщо за ними хоч трішки доглядати, то цвістимуть довго. Вони не вибагливі, не до стійкі морозу, держуть мінус 17 морозу, і цвітуть до перших морозів. В тіні, на сонці, як посадити в землю, то треба хоча б раз в неділю їх поливати водою. Якщо зимою їх закривати зверху соломою або навозом, то можуть бути 2-3 роки. Поряд теж квіти із Закарпаття. Тут серед інших вирощені в домашніх теплицях сальвії та ромашки. Дуже гарно сьогодні йдуть ромашки, петунії, сальвії. Дуже популярні квіти на сьогоднішній день. Вони невибагливі, ромашки, дуже гарно розмножаються і гарно купляють покупателі. Їх можна і в вазонки, і в кошики, будь-де. Гарні такі квіточки, популярні на даний час. Продавці кажуть, дбати про ці квіточки зможе навіть садівник-початківець. Тож пропонують купувати їх на свої присадибні ділянки без вагань. Цвістимуть ромашки аж до заморозків. Якщо у квіткових рядах покупці переважно жінки, то поряд серед саджанців дерев та кущів прицінюються чоловіки. Тут вже вони вирішують, що цьогоріч ростиме у садах. Пан Володимир продає саджанці 8 років. За цей час вже має своїх постійних покупців, які виростили не один сад. Каже, найбільше зараз розкуповують яблуні. Зараз є осінньо-зимові сорта і літні. З літніх це є білий налив, мельба, а осінньо-зимові це є фуджі, ліберті, це такі гарні сорта.
Чоловік запевняє, пропонує лише найкращі сорти, а також охоче ділиться всіма таємницями садівництва. Ну, саме знає, щоб посадити яблуню гарно, її треба гарно викопати, тому що хто там ліниться, на один рискаль копає, то ясно, що воно не прийде. Яблуню треба гарно посадити, яму глибоко викопати, три ведра перегною дати. Є серед різноманіття дерев і кущі – краса Львова. Саме такий сорт смородини радить купувати садівник. Окрім привабливої для львів'ян назви, обіцяє, що ягода не розчарує і смаком. Продають на ринку і кущики полуниці. Їх ще небагато, але покупці вже розбирають розсаду. В рамках передсвяткового ярмарку підприємці Закарпаття, Львівщини, Чернівець, Хмельницька, Тернопільщини, Івано-Франківщини пропонують надзвичайно широкий асортимент квітів, саджанців, кущів, розсади. Якщо, шановні наші львів'яни, ви плануєте оздобити свої оселі, якщо ви хочете поновити ландшафтний дизайн, посадити сад чи ягідник, ми запрошуємо вас на шувар. Ринок вже уквічався до Великодня, тож запрошує і львів'ян прикрасити двори, садиби та балкони барвистим квітом. Шедеври власними руками, унікальну сімейну колекцію нашийних прикрас виставили у львівській галереї «Ікон Арт». Їхньою родзинкою є поєднання елементів різних культур світу – Індії, Латинської Америки, Афганістану, Ефіопії. Причому усі вони зроблені на зразок гуцульських традиційних прикрас з гард. Відтак поруч із африканським литвом та керамікою можна зустріти старовинні карпатські хрести тощо. З одного боку вироби майстрині Слави Салюк, з іншого – її уже покійного батька Любарта Ліщинського, який не тільки активно розвивав цей вид мистецтва, але й популяризував його. Це саме він, зізнається, жінка і прив'язав її любов до створення нашийних прикрас. Свої перші роботи вона виготовила разом з ним і з дитинства спостерігала, як у творчій майстерні на світ народжуються шедеври. Згодом Слава Салюк батькову справу продовжила розвивати і витворила власний стиль. Скажімо, сміливо поєднує гуцульські традиції та елементи світових культур. В даному випадку це є гуцульські хрести, але решта литва бронзового, яке присутнє в цьому нашийнику, є з Центральної Африки. Хоча в композиційно воно все разом все одно виглядає як гуцульщина. В даному випадку це є коралики з Гани, але і коптійські хрести, але цілком виглядають на нашу кераміку з нашими кольорами малювання на нашій глині. І хрести також мені рисунком цілком подібні до гуцульських. Слава Салюк каже, створенням нашийних прикрас займається уже більше 15 років. Для них використовує бронзу, срібло, корали, венеційське скло, коштовне каміння, монети. Вироби цієї майстрині радо носять панянки не тільки в Україні, але й за кордоном. Не дивно, адже під кожен характер жінка обов'язково зробить щось особливе. Часом ти бачиш людину і уявляєш собі наперед, що би ти для неї хотів. І щоб їй пасувало. Набагато складніше складати на замовлення, насправді. Тому що люди переважно наперед говорять кілька аргументів, що би вони хотіли, щоб було присутнє, а воно не завжди тобі в'яжеться з образом самої людини. І тоді це є тяжко пов'язати. Це може взяти довше часу, ніж коли ти просто бачиш людину, сама собі її уявляєш і робиш те, що вважаєш за потрібне. Так своїми прикрасами Слава Салюк поєднала Україну з світовими культурами. Практично у кожному виробі багато країн може відшукати щось своє рідне. І таким був підсумок тижня, що минув. Про те, що станеться у наступні 7 днів, ми обов'язково розкажемо у наших випусках. Щастя!